Віджіолан дефірин вочак учта сталон мі щорні там скайпер Москвен Олешка де Ольга Лишенка связвален Оля Бурлун. Чулам ставле, чулам Александр. Ага. Ну вот, мы якщо ще ми те, ну, позже шуни те не общественникен, все с нами, вот, а ми как бурочку там чорні не сиїлич, ми те, вочан, общественен олем, а смешу на те не Ольга Лищенка, не катечка, уна, а те не, так же, и Плоскова, и Майборова, мёк, тет, кушам фамилия те, я над збылись, кушам ем, но и еще те не, те не, не кучи шон де юр, да, та же, ем те над ним. Да. Ага. Да, я подсолну. Да, ты бурака Йона ради та бурака Йона ради та не шонды. Зем Йона ради та остырму сем янлы. Да. Ну вот вичтали, вот ты Олен Москва, ты я ну чем я мнёль чели адми, вот ты сразу вичтала на неё засли. И си када же ты я сечем, ну, озер общественный Олем с вот куди артмыс мы и бурач и Москва аналоген коми музыка стал сичема. Ой, та є зевдир чорні. Мія нем дас минут. Збилічка, збилічка їда з куля. Мій ведачим чужий комі мулен. І аскат кірка та он вай. Вай ан семен каштилам яс. А каштилам яс із кучам кивилен. Семен чужам кивилен. Сіє мене і віджі тамі. Сіє не і ола комі кив нас. Ага. А ти... Та є скутан... Ага, та я скутан гегер вони, мої комі кив їстенед муса да дона, сек, кор, ну, мам доршид, біш їштан, мун іштан, улі муа мунан, сек є сі йонжика, ну, йона пете. Ага, йонжика кулан, йонжика шокшан, да, йонжика мивпалан. Ну, гаш, да, да, та я ставы сеем и шокшан, и мывпалан, и радлан, и гыгарвуан мы те, та я ставы се вычан, помиен. Ага, ты кучам деревня аж? Мя чим часово шиктыш. Бур, тодам та шиктца, и йосе тодам сеш зевбурес. Ну, видишь, Талай, вот мы с не... Ты вот землячество, да, Нокшане, коми землячество, либо мы мика, або прав, куди се не кони мы? Ну, ставы заводичи с... Мета не даст твой твоне. Ставы заводичи с... Се коми, а на скорестные коми представительство, оти праздник было. Семи ми тут машал им ставен, и, ну, кучка вот та джартмес, мы сейчас... Челядь, пусть челядь, да, кучка тур я лишь клим. Минам с зевью на каждой ческом и представительство, куча с ними я нас примет и сны. И сеща, но курс ей лоис, шуам, квайтед, как шурс квайтед вошань, но, наверное, сиджими топы дают, чем коми представительство. Мина корис Вероника Уртянова, сексия Сенуджавлис, ну, одни коми курс яс. Вот. И месяцами курим коми курс, я с коми, да, коми кыв, но, куча и шумас это я, коми кыв ставны слыкоды кыс я веладны. Воловлись немедленно, комен сая морд, ставы, да, стався калыдины. Коди тоды коми кывсы, коди остыд. Меном зевдивы вылы скор локтисны миандына, медины локтисны. Рочес. Роч том ес, коди ясны исторический факультет вылын. На якоми евшес меюч буржика тодесны история состався, меном вичталесны. И ми кос ям тод мавны, кучи ты шорни танны. Ага. Миша, но зевтишку торпета, ми ян миша шиктен том ес, коми том ес, рочащаны, а там и ты локтины, да веладны косьяны, коми кыв. Меном та ес зевью на щеломас мафтыштис, и не бошчи веладны коми кыв. Ага. Ну, видите, ты на курс локтисны разные ест, ты веладны, а мы как кутусны то одни езды сейчас и берем. Но мы вообще, кажется, что вы воловлены все?
Ну, еско кажуть, чекашки ви зіволовлені, ми анвались би дві жонча курси, би цуба там і пани дашлим. Ми вичим таджі, ми ам зів буртеця Ірина Крутова, вони сіє бирніну з цільма смуніс, а сіє зів бурашилищ, і ми вали таджі вичим. Ми двоч ми ам заняття, коміки внудам, сі ще сикот шилам, а сі ще отвилищ, комі чай юам. Комі чай, да? Ми анвались зів. Чим ка шонет пане дашем пане дашем яс. Да, ми от почекаємо вони петка для мюджет відео ролик, ну коли сти знімаєте не ми єзи саджилис не кучама ти ну одане та є урокса. Оле. Щоб мені. Ми дали. Кисне, кисне. Ес верно на перене. Борис, Пече! Майбур. Нучка! Гажатай! Гажатай! Почищи, Печели! Майбур. Пече! Майбур. Поняли! Щопни! Метаны! Кисты, кисты, кисты! Эй, Германа, кисты! Борис! Нучка! Гажатай! Будь Пусто! Скучище! Нучка ли? Гажатай! Нучка! Нучка! Гажатай! Найбур! Бочи! Найбур! Шпорили! Ко-ко-ко! Щоб ні. Ну от, Ольга, вони телевізор бачите, що я саджились на куджі ти гажа веле данит комікою. Век та джалі ми ти анауле? Ну, старайця, ми дечка коміса, ну, підкадлене бурноген, да. Боже, що нам і век та джі були. А от тай, да-да-да. Та я юзис, Ольга, вичишлей, щас ме юала іше, ме нзев інтересне мотивація сетет мавне, от та я юзис, код я слоктисне веледне коміку. Ми буден лен, от куча мотив я свелене? Ой, та я буден лиш торгенцич, како ма свіщтавне. Ну, гашка, опшу я позже. Да, возрасти с разной. Том я зволисны, Полема єз, ширкост єз, да, шо вам. Мєнам зєвіна каже чесне, коміші спєтлісні і дурні нолани Москвавен. І нає слен будьте кагажу з бурема коміків щес, нає чоч волісне. От вони будьте опутаже, вони Яна Васильченкова, заводітись, ну, одне, ну, чеч комік курс щема, да, ну, пане дашілом яс. І мій зєв рад перештеть чи волив вам. Зеву кота пориш, що в ній там комін. Мотивація з кодлим кучем. Комі мортиска, да, то сі є, ми думаю, що у нас віджі комі кивси і опита сили коткатка, що в ній теж не комін. Роч я слетає, зев теж коть кив, гашка щокит, гашка або, но нали окута кивзишне, куди мі що в ній там, куди мі щилам, що нає що вони мої комі із зев мила, небит, но щокит кив. Гагарвани се щекат, да? Логика се? Ми даре, логика е згашка і кухні да пире, ми ян ісключення за вечер, да? Но вот щекат, фонетика е згашка щекат жикнали. Ага, виділяй, ну вот, ну, веле дане ткую, оті, бор, да? А ми ешет янце не вотче? Или вотче лис, вот так ад нас? Ну, зів гажа улам велись. Чилять ваєм кости, ворсім зів вона, да? Бражник яз дир'ї. Бекнін лейка стави свали їдчима комі кивкат. Бекнін ворсиш там коміян, щилиш там коміян. Бражник дир'ї, да? Кучимка, от фестиваль яз міян лес. Ну, об'єдиняйтесь на куди комі нашому са. Тут плесне міян лес. Вони пучка, от тає... вірусен ставан пирім піркаєсе, да, і зів гаштема куті мовне. А воч це волі гажаджи. Надіть, чамий
комікився, коли бір мосовмодний мулітаний Москвас. Ага. Москва зиву на йос, кур я спитисником йому уж. І на ясне мил чай там, і та я вели би зив буртор. Хотів чи толиш нас, лікукуш толиш нас, пане дашлене, їдчивне, ком йому ускат, ком яку в бур. А землячество сіце у на йос, да? Землячество аж у на йос. Но се че пурани і ус цілем яс, і ком йос, і роч яс. А, це територіальний признак серки, да? Територіальний признак. Да, територіальний признак. Но мія землячество пире общественна організація Парма. Вот це че пире не комі йос. Код я з чорні та не комі? Код я з чорні та не гогарвула не коміса, да. Ага. А Парма сія мін катор яла землячество, що сміяк тады? Ми сія тачин з Парма. Сі землячество, ага, землячество уджит, зборная селянка, куча пурани тая торія і чатік організації ясніс. Устилемське землячество пура, а землячество, наверно, сія ухтад. Автономія щема, да? Чи устилемська горка, ну да, це ще пура от Парма, Гашка є ще мийка пура, мій Гашка мийка огната, ну от метода, мій пура общественна організація Парма, есені. Та я от ставив день габоч так, да, став з цього чана, или куджі? Но збуль виласка, да, мене куч шласни, от благодарили, комі нас куджі, атялисне, да, атялисне. У нас ще тявлисне, аж не з курс я свіли волиш яс. Мене медиджет кожен вочисне, бор я вонас, кожна лисне принтер, коли зів кола на тормін. Зів я на тяла вік на каштила, вік на уджали. Ну, буркор, а тялем се конвертируйте на ще кушемка і конкретне торгє. Кичасне. Принтере. Ну, зів кола на тормін, так. Набур, ну от ми не термедлені, що вони все, чорні це кола ще гартне. Ольга, а ті ми їчилин талон, куженнид, їчилин міян, кат скайпер, ми ще та корка й лов'ян, та живот там міян студіян, пан дачлям корволаннид. Ну, а Москва-ли, кіт шуасний одіжик петне карантини, ще водже, гажа, овни да вивни. Атте, ти я не січем же гажа олем. Бур, атте. Ну, а телевізор вичити щасливо, як я шо нам віталом, міян, кад шорніти скайпер, Москва, січ, січ, олиш і обшественник Ольга Лищенка. Став бурса.